Здай 25 копійок і врятуй життя. Всеукраїнську акцію «Монетки» дітям організував Національний банк разом з благодійним фондом «Таблеточки». Саме такий номінал обрали, бо він вже вийшов з обігу. Долучитись до благодійної акції можна до 30 вересня. Як це зробити, розкаже Анжеліка Музаченко. Ці монети номіналом 25 копійок вийшли з обігу ще торік, тож тепер ви ними не розрахуєтеся в магазині, їх можна обміняти лише в банку. А зробивши це до кінця вересня, ви ще й можете допомогти онкохворим діткам. На благодійну акцію «Монетки дітям» відгукнулися понад 3 тисячі навчальних закладів, серед яких і Київська гімназія імені Лесі Українки номер 117. Україна – це люди, а людям треба допомагати. Допомога дітям – все краще. 9-річний Ярема перевірив кожну шухлядку у своєму домі та приніс цілу жменю монет. Бо вже змалечку знає, хто такі онкохворі діти та чому їм слід допомагати. 25 копійок треба здавати для того, щоб дітям життя продовжити. У гаманцях українців іще лишилося монет по 25 копійок на понад 4 мільйони гривень. Та гімназисти цієї школи знають, що дріб'язок на вагу золота для інших. Вони поїдять у благодійний фонд «Таблеточки», там вже їх розміняють у Національному банку України і на ті кошти допоможуть дітям одужати. Дитина зростає в соціумі, тому вона повинна бути небайдужим до всього оточення, що відбувається з нею. Вона повинна підтримувати іншу людину, дитину. Щодня 3 сім'ї в Україні дізнаються, що у їхньої дитини рак. І залишаються віч-навіч із хворобою. Тож важлива будь-яка допомога, каже благодійниця, як фінансова, так і моральна. У маленької допомоги не буває. Вона або є, або її немає. І в нашій країні 39 мільйонів людей. І тому кожні 25 копійок, якщо ми їх зберемо докупи, вони складуться у велику-велику суму допомоги. Долучитися до акції може кожен. Для цього занесіть монети номіналом у 25 копійок у найближче відділення банку-партнера. Та перекажіть кошти на рахунок фонду «Таблеточки». Його ви можете знайти на сайті організації. Ось тут 500 гривень. А це 10 безпечних крапельниць для дитини. Або ж один день під захистом від мікробів. Адже потужні препарати буквально вбивають імунітет дитини. Тож, щоб захистити організм, потрібно щодня по 3 флакони протимікробного препарату. Ми, коли запускали цю акцію, ми в першу чергу розраховували на навчальні заклади. Ми були дуже здивовані і дуже зраділи, що долучилися до цієї акції багато-багато інших організацій, комерційних компаній і навіть певні державні установи. Організатори закликають не баритися і не відкладати здачу монет на останній день. Це може створити величезні черги в банках. 25 ставань дітям допомагає! Анжеліка Музиченко, Артур Волосов, 5 канал.